Вітаю, мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від Сініст.com.ua. Здається, фільмам стало тісно в українських кінотеатрах. Мультиплекси ледве ділять зали між кількома багатомільйонними блокбастерами і діснеївським мультиком. А маленькі артхаусні кінотеатри взяли літню відпустку, напевно, через студентів, що роз'їхалися по домівках. Цього тижня прем'єр мало, але їх жанрове розмаїття все ж дає яку-не-яку, але можливість вибору. Найбільш гучна прем'єра цього тижня – зомбі-блокбастер «Всесвітня війна Z». Фільм за бестселером Макса Брукса був очікуваним. По-перше, мода на зомбі ще жива, а по-друге, вона дещо перезріла. Рівно настільки, щоб трилери про те, як всіх вбили, а хтось один вижив, замінили фільми різних жанрів – бойовики, комедії і навіть мелодрами. Книга Брукса «Всесвітня війна Z» вносила ще більше різноманіття в зомбі-всесвіт. Це збірка вигаданих інтерв'ю людей, що вижили після масового нападу живих мерців. Інтерв'ю брав працівник ООН, що додав до книги власні доповіді про становище справ у різних країнах світу. Документальність і публіцистичність роману робила його свіжим і потенційно цікавим для кіноекранів. Варто згадати найкращі зразки мокументарі, хоча б фільм «Військова гра» Пітера Воткінса. Але Бред Піт і Марк Форстер зробили з цікавого роману все той же банальний трилер про зомбі, в якому головний герой бігає по лабораторії від мертвих людей у білих халатах. Втім, деякі цікаві елементи книги у фільм потрапили. Наприклад, розповідь про стратегію виживання Ізраїлю або про самодурство північнокорейських правителів. Але цього дуже мало, і шанувальники першоджерела в люті заповнюють інтернет скаргами, вимагаючи повернути гроші, витрачені ними на якийсь підлітковий трилер. Як написав Алонсо Дюральдес з Еврап, фільм наповнений настільки бездушними персонажами, що це стає схоже не на кіноверсію роману Брукса, а скоріше на екранізацію гри «Рослини проти зомбі». Романтична комедія «Іспит для двох». Режисер американського пирога Пол Вайтс намагається дорослішати, але у нього це, схоже, не дуже виходить. 10 років тому він зняв дуже цікавий фільм «Мій хлопчик», причому і пиріг, і хлопчика Пол робив разом зі своїм братом Крісом Вайтс. Потім їх дороги розійшлися, Пол знімав других пакерів, а Крісу довірили одну з серій сутінок. А потім він видав дуже драматичну картину «Краще життя». Можливо, їм варто знову знімати разом. Але, здається, любов Пола до легкого і простого кіно грає з ним злий жарт, тому що це легке і просте кіно у нього не дуже виходить. Роман «Вступ» про життя члена приймальної комісії Принстонського університету міг бути одночасно і сатирою на американську систему освіти, і романтичною комедією, і драматичною історією про сімейні цінності, дивлячись, з якого боку подивитися. Але роман, очевидно, може вмістити все це, а півторагодинна екранізація – ні. Однак Вайтс і його сценарист Карен Кронер вирішили об'єднати всі ці теми, чим остаточно заплутали глядачів і позбавили фільм жанру. Він занадто нудний і дотошний для любителя кромкомів. Він занадто натягнуто жартівливий для тих, кому цікаві питання освіти. І занадто нелогічний і аморальний для прихильників сімейних цінностей. Пол Радд, Майкл Шин і Тіна Фей – це, звичайно, добре, але в умілих руках. Фільм жахів «Джунглі». З самого першого фільму австралійця Ендрю Траукі хвалили за відсутність комп'ютерних спецефектів. «Ось молодець хлопець, – говорили критики, – робить своїх монстрів з пап'є-маше, а нам все одно страшно». Після «Хижих вод» і «Рифа» пройшло багато років, а Траукі досі ліпить лампочки до чайника, засовує їх по щі і робить всім страшно. Хоча «Джунглі», очевидно, не потраплять в широкий американський прокат і не стануть культовими навіть на дисках, цей олдскульний експеримент буде дуже цікавий шанувальникам жанру, втомленим від сумбурної містичної нісенітниці про таємні прокляття. Тим більше, що конкурентів у цьому жанрі в кінотеатрах у джунглі взагалі немає. Ось і всі кіноновинки цього тижня. З вами була Юля. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. До наступної зустрічі.